одна назва тільки дороги, сплошне бездоріжжя. Такого ще не було на шостому десятку мого життя. Бо такі були яма на ямі, неможливо такого. Вліво-вправо люди кричуть, друга, третя передача, більше неможливо їхати. За Доброводами сюди, як Підгаєцький район, в'їзд до Підгаєців. Саме гірше за Летятином сюди Стрийська траса до Козови. Такий вже сніг, пояс. Добре, що морозу немає, так бампером прогортається, так приїхав. Водій рейсового автобуса «Бучач Тернопіль» не стримує емоцій. Маршрут, який щодня проїжджає за 2,5 години, нині подолав за 3,5. Разом зі снігом, мовляв, з доріг зійшов і асфальт. Негода тільки додала екстриму. Попри це, прорватися планує і назад, до Бучача, бо ж під автобусом збираються пасажири. Минулої п'ятниці через негоду на автовокзалі скасували 320 рейсів з 450. Чимало місцевих студентів не поїхали додому на вихідні. Другий тиждень без провіанту, кажуть, це вже як на війні. Нині нова спроба виїхати з міста. Не боїмося, тому що хочеться додому все-таки. Знаємо, які дороги. Передуває, перед стебереку, але надіємося, що все буде нормально. Їду в Монастириськ. Чому в таку погоду? Чому в таку погоду? Бо треба вдома все робити. Господарка чекає на мене. Чи не боїтеся їхати в таку погоду? А що зробити? Як треба, то мусити. Все, там діти чекають. Дістатись додому автобусом могли не всі мешканці районів. Ще вранці на маршрути виїхали усі рейсові автобуси. Проте перший рейс для деяких став на сьогодні останнім. На автостанцію Тернопіль чимало водіїв поверталося з невтішними новинами, кажуть диспетчери. В сторону Почаєва рух припинено, закритий, дороги немає. На приміських маршрутах, таких як Плавуча, Храбузна, теж немає дороги. Поступило повідомлення, що в сторону Чортків через Буданів теж дорога вже закрита. Ну, і далі на Почаєв можна заїхати тільки через Кременець. Від Кременця дорога є на Почаєв. Не замило хіба залізний транспорт. Жодних рейсів через Тернопіль 22 березня не скасовували, кажуть на залізничному вокзалі. На маршрути без змін виїхав у п'ятницю весь громадський транспорт Тернополя. Не було перешкод і для руху тролейбусів. На дорогах обійшлось без особливих заторів. Комунальники кажуть, спрацювали вчасно. Ще з ночі міські дороги розчищає близько півсотні одиниць техніки. Вся техніка наявна готова, додатково виділені паливно-мастильні матеріали, заготовлена суміш. Крім цього, ще 20 кубів солі заготовлено. Практично ми почали працювати з 3 годин ночі. На даний час вся техніка працює на вулицях міста. Ми згортаємо оцю снігову суміш. Після того очікуємо мінусову температуру і приступимо до посипки головних магістралей міста.